Продовольчий ринок на вулиці Кам'янецькій обласного центру зачинений. Хмельничанин Антон Вальгура розповідає, не знав, що ринок сьогодні не працюватиме. Хотів купити сало, курячих. Чоловік вважає, продуктові ринки мають бути відчинені під час карантину, бо в магазинах дорожче. Там дорого взагалі. І нема того, що тут. Яблука по 10, а тут воно по 5, і ще дешевше приносять. Та саме те по 16, пустомахи. То тепер що будете робити? А там по 22, ще дорожче, і нема що їсти. Центральний продовольчий ринок ТОВ ТСЦ «Кооператив» теж зачинений. Заступниця начальника управління торгівлі Світлана Гаврилюк розповідає, у Хмельницькому 5 санкціонованих продовольчих ринків. З них під час карантину працює лише Дубівський. За певних умов дотримання санітарних вимог та зі зміненим графіком з 6 ранку до 15 дня. Санітарний день – понеділок. Наразі в місті діє рішення обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій від 27 березня, яким було зобов'язано органи місцевого самоврядування призупинити тимчасову роботу продовольчих ринків, крім тих, які здійснюють оптову торгівлю продуктами харчування за умови дотримання певних санітарних умов. Директор з економіки ТОВ «Хмельницька універсальна компанія», яка є дирекцією ринку Дубове, Віталій Дмитрачук, розповідає, ринкову торгівлю з автомобілів, з яких зазвичай продавали овочі та фрукти на Дубівському ринку, зупинили. На сьогоднішній день не існує жодного законодавчого акту, жодного документа, який би забороняв діяльність продуктовим магазинам, які ви бачите тут. Ще раз наголошу, ринкова торгівля з автомобілів припинена на виконання цих постанов. Додає, територію овочевого центру дезінфікують спеціальними засобами. Всі продавці, ви могли в цьому самі пересвідчитись і зараз можете зайти подивитись, вони всі в масках, вони всі в рукавичках, всі проводять дезінфекцію не тільки самі орендарі, щоденно проводимо дезінфекцію і ми, власники території. Продавчиня крамниці на оптовому ринку Дубово Надія Наконечна каже, контролює під час карантину, аби в приміщення заходили не більше 2 покупців. У нас є антисептики. По-перше, ми миємо 3 рази на день, обробляємо хлоркою, обробляємо всю поверхню. Кожні 2 години змінюємо рукавиці, змінюємо маски. По 2 людей заходять, плюс продаємо тільки опт, але дрібний опт. Я сьогодні-завтра хочу зачинити магазин, тому що це дуже небезпечно. Продавчиня каже, нагадує покупцям, аби ті були в засобах захисту. Бабушки їм нереально. Во-первых, мені кажуть, вони взагалі не читають. Багато людей не розуміють, що треба в масках ходити, бо дуже багато. І в рукавичках дуже багато не розуміють. Але нагадуємо, кажемо, вдягніть масочку, будь ласка, вдягніть рукавички, не обслуговуємо. От у нас є написано, що не обслуговуємо, тому що реально, зачем? Дуже страшно. Анастасія Збродова, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.